Праздник Покровы – прекрасный повод приготовить вкусный, особенный хлеб, который поможет вам обрести семейное счастье. А как это сделать, покажет и расскажет моя сегодняшняя гостья – мольфарка Магдалена Мачиовски. Здравствуйте! Доброго дня, Наденька! Какая же красавица пришла ко мне в гости сегодня? Пришла и обов'язково хочу вас сегодня познакомить с дуже важливым хлебом, рецепт якого дуже мало людей знает, який печеться на Покрови. Жінками, які хочуть знайти своє щастя. Свято Покрови, яке відзначається 14 жовтня, існує вже понад 1000 років. В 911 році під час облоги Константинополя сарацинами всі віруючі зібралися для спільної молитви за спасіння свого міста. В цей час святому Андрію явилася Божа Матір. Вона зняла зі своєї голови омофор, покривало, і покрила ним всіх віруючих. Вже зранку місто було звільнене від ворожого війська. Відтоді вважається, що в цей день Пресвята Богородиця на цілий рік бере під своє покровительство всіх, хто попросить її про допомогу. Особливо з нетерпінням чекають на це свято незаміжні дівчата та жінки, які сподіваються з допомогою ворожіння якнайшвидше зустріти свого судженого. Тому сьогодні закарпатська мольфарка Магдалена навчить, як готувати святковий покровський хліб та з його допомогою наворожити собі майбутнього чоловіка. З давніх давен молоді дівчата на свято Покрови, як ви знаєте, і ворожили, і гадали на погоду. Але саме головне, так що Покровиця – це є суто жіноче свято, і дівчата знаходилися під покровительством самої Богородиці, то пікся хліб і просилася Богородиця допомоги для того, щоб вони знайшли собі жениха. Перед тим, як продовжити о празднике говорити, а я знаю, що ще потрібно зробити, щоб у тебе з'явився любимий мужчина. Прямо зараз зайти на наш сайт и опубликовать там рецепт квашеной капусты. Так вы сможете покорить сердце нашего нового холостяка Игоря Мисевича, который вслепую только по вкусу капусты выберет себе невесту. Не упустите свой шанс. Милый, добрый и заботливый холостяк ждет вас. Вот такие у нас новости. А такой рушничок сегодня для чего? Це особливий рушничок с буковинською вишивкою, яку я принесла сьогодні для того, щоб допомогла нам у нашому невинному гаданні. Це прекрасна традиція, дуже красивий обряд. Хочу полюбуватися. А ви поки розкажіть, які інгредієнти входять в цей хліб? Обов'язково потрібні слідуючі інгредієнти. Борошно – 350 грамів, тепле молоко, цукор – третя частина столової ложечки, сухі дріжджі – півтора чайних ложечки, вершкове масло – 200 грамів. 100-120, але недобре, коли тісто є жирним, воно тоді не підніметься. Сухий чесничок, тому що якщо ми поставимо туди сирий, воно може пригоріти. Ну і звісно ж сир. Твердий сир, потертий грам, так 200-300. І, звісно ж, у нас є сіль. Я вже так на око, але для тих господин, які не мають такої солі дома морської, то можна третю частину чайної ложечки, пів чайної ложечки. Хто як любить. Да, по вкусу. Хліб, який печеться на Покрові, це також є таїнство. І обов'язково ми звертаємося до Пресвятої Богородиці і слід помолитися. Богородицю, Богородицю, на допомогу прийди, на Покрови мені хлібчик напекти поможи. Спочатку сипемо муку. Муку можна просіювати? Бажано просіяти. Обов'язково ми вже наперед просіяли, тому що якщо мука не сіяна, хліб не буде пушистим. Сухі дріжджі, сіль і цукор. Но на цукор, коли будете сипати цукор, треба скласти заговор. Адже ви збираєтеся цим хлібом накормити свого коханого, тому казати треба, що... Як цукор солодкий, хай такий мій милий буде до мене лагідним, ніжним і ласкавим. Так, беремо ще сіль. Дуже важливо, щоб добре було замішано, тому що дріжджі у нас сухі, і треба, щоб добре розмішалися з мукою, з цукром і сіллю. А наші кухонні машини допомагають, навіть коли ми волшебний хліб печемо. Всі інгредієнти будуть змішані прекрасно, рівномірно, швидко і якісно. І по чуть-чуть можемо додати молочка. З усіх боків так по кружечку. Помимо випікання такого прекрасного хліба, є ж ще традиція цього праздника. Розкажіть. На Покрови дуже багато гадалося. Молоді дівчата ж завжди любопитні і хочуть знати своє майбутнє, свого рядженого, судженого.
Є, звісно, багато видів цього заговору. Но одним із самих відоміших є слідуюче. Покрово покровенько, накрий мою головоньку всякою такою онучою, аби не лишитися дівкою. Є ще один, який теж полюбляє дівчата. Як білий сніг накриє землю на покрову, хай так і мене хусткою Богородиця накриє, і я заміж вийду. Не обов'язково знати заговори. Знаєте, в кожної людини зсередини серця йде любий заговір. Можна просто перед образом Пресвятої Богородиці помолитися від щирої душі і побажати собі достойного вам жениха. І я переконана, що якщо ви так зробите, молодий чоловік, кохана людина в вашому житті обов'язково появиться. Тобі дійшло вже тісто від апарата, то я виключаю. І викладаю в окрему мисочку для того, щоб відстоялося, адже тісто у нас має набухнути трошечки. Посипаю трошечки мукою, щоб коли буде набрякати, тісточко не приліпло. І тут нам пригодиться наш рушничок. Адже кожна молода дівчина, коли хотіла виходити замуж, почала вишивати рушника. І цим рушничком можна накрити наше тісто, щоб надати їй чарівних магічних властивостей. Хай достигає, хай набрякає. Я попрошу від вас якийсь рушничок, щоб я витерла ручки, бо мука залишилася. А можна зробити це бумажними полотенцями. Ой, Боже, як добре. Я теж люблю користуватися бумажними такими рушничками. То незамінний помічник на кухні, не треба прати. Угу. Бистро, насухо, качественно. І дуже добре вологість збирає в себе. Але я, щоб не гаяти часу, знаєте, бо його у нас, як завжди, мало, підготовила окремо, бачите, воно вже надійшло, для того, щоб сформувати наші так звані кружечки, з яких ми будемо пекти наш хлібець. Це ще один секрет цього волшебного хліба. Так, нам пригодиться дуже така цікавенька формочка. Ну, хто не має таку, то може напекти і в квадратні. Ну, просто я полюбляю в такі, ніби форма для кекса, для того, щоб мав естетичний, гарний, привабливий виглядочок. Тісто так хорошо підійшло і стало дуже еластичним і м'яким. Ну, для того, щоб дійти до такого стану, як довго йому потрібно там подождати? Ну, так півгодинки, 35 хвилин, але не на холодному і не на сквозняку. Дуже важливо, щоб на теплесенькому і щоб не було сквозняка. Це, як завжди, з дрожжевим тістом. Треба нам буде намастити нашу формочку маслом. Ну, а поки я вам буду мастити формочку, то можете питатися ще, може, щось про свого судженого, рядженого. А може, ми вам сьогодні погадаємо, якщо захочете. Все может произойти в такое волшебное время, как праздник Покрови. А как же девушки гадали на суженого раньше? Ну, методов было дуже багато. Але я хочу зауважити вам, що гадалося не тільки на судженого. Дуже важливим гаданням на Покрови було гадання на погоду. Якщо вітер дув з півночі, то зима мала бути довгою і холодною. А якщо вітерець подув з півдня, тоді зима була короткою, дощовою і теплою. Але як оприділялися, звідки дує вітер, то мало хто знає. Оприділяли саме жінки. Дівчата виходили на перехрестя трьох доріг, макали палець собі в слюночок, ще чуть-чуть більшенький, Наденька, і оприділяли, звідки дує вітер. І, звичайно ж, мужики довірялися. Довірялися нашим жінкам, тому що вони зналися на тому, що вони робили. Отак гадалося на погоду. А хліб, який ми печемо, дуже необычно виглядить. Все-таки тісто цілком. Викладуємо форму, хліб і печеться. А тут у нас віддільні такі пампушечки. Тому його я і не називаю хлібом. Більше люблю казати хлібець, так більш ніжнесеньке. Тому що оці кружечки наші, вони потім набрякнуть, вони один з одним з'єднаються, піднімуться. Ми ще чесничком, сиром заправимо, і жоден хлоп не вистоїть. Ми будемо викладувати ще один слой таких так, пампушечок? Так, але треба, щоб вони не приліпилися. Зверху так чуть-чуть їх мастити маслом вершковим. Дуже багато не можна тіста накладати, тому що, як ми закладемо в духовку, знаєте, вона там теж надходить потім догори і стане пишненькою. Так, сипемо сирочком всередині, ще даю трошечки чесникового порошку. Я нашим господиням рекомендую так добре-добре посипати сиром.
для того, щоб сир почервонів і надав прекрасного, прекрасного аромату нашому хлібцю. І можемо включати духовку. Спочатку я рекомендую на 150 градусів, на 15-20 хвилин. То вже жіночки і дівчатка наші будуть бачити по тому, як тісто буде доходити і підніматися. Ця температура, я так думаю, дасть нашому тісту піднятися ще додатково. 15-20 хвилин, поки тісто підніметься, і потім ще півгодинки, 35 хвилин, ну максимум до 40 на 180 градусів, печемо до червоного кольору, щоб хлібець із середини також запікся. Хлеб пробудет в духовке 45 минут. Сперва при температуре 150 градусов 15 минут, потом мы температуру повысим до 180, и еще полчасика хлеб будет выпекаться. А для нас с вами время пролетит незаметно. В 45 минут в духовке выпекается праздничный хлеб. Он стал таким румяным. Магдалина, вы как раз говорили, что нужно, чтобы он так подрумянился, и можно вынимать. Он тогда самый смачнейший. Но каждая женщина определяет сама, как любит. Но я люблю, когда такой майже бордовый. Ой, пече! Ой! Ой, бесподобный хлебчик наш. З давніх давен не тільки ворожили на хліб на покрови, а в родинному колі святкували з ним свято покрови. Коли лишався кусочок із того хліба, то ні в якому випадку не можна ні собакам скормити, ні викидати, ні курам дати. Ми той кусочок відносили на мурашник, тому що мурашник – це є символ багатства, добробуту і здорового життя. І лишалися на мурашнику, щоб і мурашки були угощені на це свято покрови. Я думаю, що муравішкам не достанеться в этот раз вкусного хлеба. Ми дуже скоро його попробуємо, а я поки напомню, як ми готовили праздничний хліб. Для приготовления праздничного хлеба на покрови вам понадобится для теста мука, молоко, сахар, соль и сухие дрожжи. Для начинки сливочное масло, соль, сухой чеснок и твердый сыр. Сначала мы замешиваем муку, сахар, соль и дрожжи. Затем добавляем теплое молоко и вымешиваем тесто. Даем ему подняться на протяжении 30 минут. Готовое тесто разделяем на порционные кусочки и кладем в форму, смазанную сливочным маслом. Каждый слой шариков смазать сливочным маслом и посыпать сверху тертым сыром. Сверху посыпать чесноком. Точно так же выкладываем второй слой шариков и снова смазываем сливочным маслом и посыпаем сыром. Отправляем в духовку, разогретую до 150 градусов. Выпекаем 15-20 минут, после чего увеличиваем температуру до 180 градусов и печем хлеб еще 30 минут до образования золотистой корочки. Хлеб получился необыкновенно красивым. Такую форму сохранил. Перед тим, як розрізати хліб, який був спечений на покрови, обов'язково слід його похрестити. Кожна господиня подає цей хлібець так, як сама хоче. Я люблю з верхньої частини подавати, де знаходиться сир. Ой, вкусно! Ну, дехто його перевертає і подають із того боку у вигляді кекс. Дуже красиво. І так гарно, і так гарно. Зараз уже можу вам передати ніж, щоб ви відрізали собі кусочок. Ой, кстати, это особенно приятно, потому что у меня хороший острый нож. Знаете, я уже довольно долго режу им, а он все не теряет своей остроты. Ой, шикарно. Дякую. Такой, как нужно, получился? Прямо сейчас я попробую этот хлеб, который, мне кажется, очень вкусный. И завершуем наше ворожбитство тем, що ви накриваєте рушничком хлібець. Раніше дівчата накривали і відносили у стайню. Темне місце. Ну, у нас тут стайні немає і мало де є в місті. Тому я рекомендую накрити рушничком, відкласти в темне місце. І якщо у вас є вибраний жених, то можна його угостити. Якщо немає, тоді говориться заговір. Ряжений мій суджений, хлібчика до мене прийди навідай, и в женихи мне прийди. Пусть хлебушек сберегается, а я вам скажу, что он очень вкусный получился, конечно, благодаря воздушному тесту и тому, что здесь много сыра с ароматом чесночка. Ой, это для меня настоящее открытие. Еще есть секрет.
ворожіння. Ну так як ми чорною магією не займаємося, то я просто розкажу, що раніше дівчатка брали ниточку із льоняної тканинки, якою накривали хріб із льоняного руснячка. І коли прийшов той суджений, поки він відвернувся, запхали йому швидесенько в кишеню. Ну так як ми не любителі таких ворожбиць, ми просто робимо народний гарний звичай без ворожбитства і просимо нашу покровительку, Богородицю, щоб прислала вам жениха. Спасибо огромное. С праздником вас.